новий ковідний антирекорд зафіксували на Дніпропетровщині. За останню добу медики виявили 136 нових хворих на коронавірус. Занедужали 78 дніпрян, 29 криворіжців, четверо кам'янчан. Поодинокі випадки фіксують у Павлограді, Новомосковську, Нікополі, а також у восьми районах області. Загалом у нашому регіоні 4118 офіційно підтверджених діагнозів. І з початку епідемії померли 90 жителів Дніпропетровщини, а понад 2000 пацієнтів одужали. Тим часом в Україні кількість хворих наближається до 180 тисяч. За минулу добу повідомили про 2675 нових випадків.